Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось головні теми. Чи була стрілянина на Позняках? Столична поліція повідомила подробиці затримання водія на євробляхах. Мутує і швидко поширюється. Коронавірус з китайського міста Ухань зафіксували вже в 7 країнах. 17 інфікованих померли. Які симптоми? 70/30 – тепло і ощадливо. Тепер утеплитися за міською допомогою можна не лише будинкам з ОСББ. Боротьба зі штендерами зі столичних вулиць прибирають рекламні спотикачі. Як пройшов рейд у Шевченківському районі? Чинний чемпіон Донбас зазнав прикрої поразки від білого Барса на льодовій арені у себе вдома. Мутує і швидко поширюється. Станом на 4-ту дня сьогодні коронавірус з китайського міста Ухань розширив географію на 7 країн. Але переважна більшість випадків у самому Китаї, у провінції Хубей – 632 випадки. Від ускладнень померли вже 17 осіб. Ще вранці повідомляли про 9. Поза межами КНР зафіксовано лише 10 випадків ураження. Усі вони трапились на півночі Тихоокеанського узбережжя. 4 у Таїланді, 2 у В'єтнамі та по одному у Японії, Південній Кореї, США, Сінгапурі. По всьому світу посилили заходи безпеки, особливо в аеропортах. То що таке коронавірус і які симптоми мають вас насторожити? Коронавіруси – це велика родина вірусів. Вони спричиняють легкі захворювання типу застуди та значно серйозніші, приміром, інфекційну пневмонію. Вірус поширюється від людини до людини, а його перші симптоми дуже схожі на звичайний грип. За даними іспанських колег, 80% геному вірусу відповідає тому ж геному, який був в атипової пневмонії. Це такий ж самий коронавірус, який призвів до спалаху захворюваності в 2002-2003 роках. Тоді саме Канада вперше заявила про початок серйозної епідемії Піднебесній, але не сам Китай. А вперше симптоми виявили у американського бізнесмена, який подорожував Китаєм. Тоді ж пілоту аеробуса довелось екстрено посадити літак з недужим пасажиром у В'єтнамі, але хворий помер. Ліків від цієї хвороби поки що немає. Лікарі лише радять дотримуватись правил гігієни. Наразі Всесвітня організація охорони здоров'я не впроваджувала заборон щодо переміщення людей між кордонами та міжнародної торгівлі. Рекомендує частіше мити руки та у разі поганого самопочуття звертайтесь до лікаря. Представники Міністерства охорони здоров'я України просять громадян, які перебували на території Китаю, в разі щонайменшого погіршення самопочуття звертатись до лікарів. Тим часом у аеропорту Бориспіль запевняють, що нічого страшного не трапилося, а регулярні рейси до Китаю не скасовуються. Натомість введені певні заходи безпеки. На літак віднині першим буде заходити працівник санітарно-епідеміологічного підрозділу, який дізнаватиметься про стан здоров'я екіпажу та пасажирів. Хворих відправлятимуть одразу у зону карантину. За результатами, якщо ми не маємо підтвердження симптомів, то він дає команду на подальше обслуговування даного повітряного судна. Якщо є такі ознаки, то дане судно відправляється на карантинне місце стоянки, яке вже визначено аеропортом Бориспіль. І в терміналі Б облаштована карантинна зона для цих пасажирів. Та доки намагаються убезпечити українців від загадкового коронавіруса, кияни певні, що боятись нема чого. Стан сучасної медицини, особливо в тих країнах, він досить високий. Я думаю, що його вчасно локалізують. Ні, я не думаю, що, по-перше, це дуже далеко. Хоча це може торкнутися кожного, просто треба бути обережними, якісь профілактичні міри приймати. Ми не боїмося, бо життя бентежне і коротке, коли боятися. Наскільки швидко поширюється новий загадковий вірус, невідомо. Медики і громадськість просять поки не приховувати жодних подробиць. Від поїздок до Китаю зараз краще утриматись. Мар'яна Черкасець, Володимир Плішаков, телеканал Київ. Столична поліція спростувала інформацію про стрілянину на Позняках. Машину справді зупинили і водія таки затримали. Відео, яке ви зараз побачите, опублікував сайт ДТП Київ.UA, але це була планова спецоперація із затримання 2 підозрюваних у скоєнні кримінального правопорушення. При цьому зброя не застосовувалася, повідомили у відділі комунікації Нацполіції Києва. Розгляд клопотання про зміну запобіжного заходу лікарці Юлії Кузьменко, підозрюваній у вбивстві Павла Шеремета, перенесли на 3 лютого. Таке рішення ухвалив Печерський суд.
Під час засідання суддя дозволила допитати двох свідків – матір підозрюваної Ірину Калінкіну і учасника АТО Володимира Ульянова. Суддя задовольнила клопотання прокурора про витребування матеріалів справи засідання, на якому Кузьменко обирали запобіжний захід. Щоб сторони могли підготуватись, у суді оголосили перерву до 3 лютого через зайнятість судді. Адвокати просили призначити засідання раніше. Що стосується того, чому прокурор вирішив їх долучити, я вважаю, що це було зроблено з метою затягування, знову ж таки, розгляду даного клопотання. Тому що на 3 число, на 3 лютого назначена справа. Якщо ви пам'ятаєте, всі до 8 лютого запобіжний захід у Юлії Кузьменко обраний на 60 діб. Відповідно, за 5 днів вони мають вручити нам клопотання про продовження, якраз в акурат, власне кажучи, під продовження. Для того, щоб зробити все можливе, щоб на даний час з технічних причин ми не могли розглянути запобіжний захід зміною. Підтримати Юлію Кузьменко до будівлі суду приходили десятки людей. Серед них було чимало військових. Вимагали випустити лікарку з-під арешту і заявляли про готовність взяти волонтерку на поруки. В першому суді відмовився суддя слухати свідків, які могли б надати алібі. В другому суді вже в апеляції вислухали свідків, але не врахували, що у Юлії Кузьменко, Юлії Леонідівни є алібі на момент скоєння цього вбивства. Тому, в принципі, я на сьогоднішній день, на жаль, я нічого такого позитивного не чекаю від цього суду, тому що, на жаль, ми бачимо, що судової системи у нас як такої немає. Нагадаю, лікарку і волонтерку Юлію Кузьменко, а також сержанта сил спецоперації Андрія Антоненка та військову медсестру Яну Дугарь затримали за підозрою у вбивстві Павла Шеремета. Автомобіль з журналістом підірвали 20 липня 2016 року. І ось через 3 роки, у грудні 2019-го, в МВС оприлюднили сенсаційну заяву про те, що теракт здійснили військові. Крім Кузьменко, Антоненка та Дугарь, серед підозрюваних також подружжя Грищенків, також атовці, які проходять по ще одній справі про вбивство на Прикарпатті. Затримання та арешт викликали обурення у суспільстві. Українці піддають сумніву, що патріоти причетні до теракту. І десятки активістів прийшли сьогодні під будівлю Печерського суду, аби підтримати атовця Олега Герваса. Він подав позов проти нардепа Антона Яценка, який, за твердженням ветеранів війни на Сході, принижував і розповсюджував брехню про воїнів АТО. Нардеп від групи «Відродження» ще торік улітку у переписці звинуватив Кіборга у низці злочинів. Саме відтоді триває судова тяганина про захист честі та гідності військового. Гервес подав до суду за наклеп і образи. Ця людина не приходить до суду вже декілька разів. Ми не можемо простити це, що ця людина на сьогодні нападає на тих захисників навіть в Україні. В Україні, яка йде війна 6 років. Так не повинно бути. Шановні, так ми не повинні допустити. Ми не повинні бути байдужими до тих людей, які захищають нашу Україну. А ось нардеп Ілля Кива таки відповідатиме за вчорашню бійку з атовцем, при тому, що він перший завчасно подав заяву до поліції. Сьогодні генпрокурор Руслан Рябошапка відкрив провадження проти Киви. Нагадаю, напередодні в одному зі столичних ресторанів нардеп побився з ветераном АТО Михайлом Майманом. Кива підійшов до ветерана і раптово вдарив його головою в обличчя. Майман, захищаючись, дав у відповідь кулаком в обличчя. Велика Британія визнала помилку щодо українського тризуба і видалить його з посібника про екстремістів. Про це повідомило британське посольство у Твіттері. У відповідь на численні звернення українців та за результатами роботи українських дипломатів, британська поліція ухвалила рішення видалити державний герб України з антитерористичного посібника. Дякуємо всім за небайдужість. Слава Україні! Нагадаю, британське видання The Guardian опублікувало перелік екстремістської символіки, укладеної контртерористичною поліцією Об'єднаного Королівства. Серед прикладів праворадикальних символів – татуювання у вигляді українського тризуба, а в переліку знаків угруповань білих супремасистів – шеврон українського батальйону «Азов». Посольство України вимагало вилучити з переліку екстремістської символіки український герб. І ось британці таки дослухалися. Ви дивитеся СТН і далі у випуску про таке. Аби більше не заважало пішоходам, з тротуарів у Шевченківському районі прибрали рекламні спотикачі. Та чи довго тротуари будуть просторими?
Аби взяти участь у програмі «70/30» вже не обов'язково створювати ОСББ. Умови міської програми розширили. 10% населення України проживає у Києві. Кабмін оприлюднив дані електронного перепису населення. Скільки тепер нас? У Петропавлівській Борщагівці під Києвом горів торговельний центр «Меблеве містечко». Масштабна пожежа сталася напередодні пізно ввечері. Вогонь охопив 3-й поверх будівлі. Полум'я пошкодило майже 600 квадратних метрів. Гасили його понад півсотні рятувальників, адже пожежа була підвищеної складності. Вікторія Кісельова розкаже. З обгорілої будівлі виносять залиті водою меблі, залишки рідини лопатами вигрібають з приміщення. Водой все залито. Другий, перший поверх все водой залито. Оно не загорелось, но оно все в воде и все запахом гари. Триповерхова будівля використовувалась під магазини. Найбільше постраждала покрівля і 3-й рівень мансардного типу, де переважно зберігали і продавали штори. Однак непридатними для продажу стали й ті меблі, які були на 2 нижніх поверхах. Збитки поки ми не можемо сказати, експерт приїде, вже буде оцінювати. Загорання сталося напередодні ввечері. Близько 21-ї рятувальники вже приступили до роботи. На той момент меблевий комплекс вже не працював, тож обійшлося без постраждалих. Очевидці кажуть, вогню відразу видно не було. Спочатку сильно диміло. Був дим, великий дим був. Коротше говоря, я отак же напроти, бачите? Ми там доміно грали вечором. Виходив вечором, що думаю, що дом горить наш. Виходжу саме, коли люди йдуть до цього, кажуть, там щось буде горіти, чи горить. От. Дим був страшний. Я подивився, машина МЧС приїхала. Що-то фонариками побігли провіряти туди, як би сказати, я не зрозумів, що то, але дивлюсь, що дим такий йде. Я так зрозумів, що пожар. Я перебіг на цю сторону і дивлюся, що всередині вже пробирається через кришу на коньок на сам коньок, вогонь по чуть-чуть. А коли вже вікна попадали, температура создалася, вже вітер туди, доступ воздуха пішов різкий, і воно спалахнуло як бензин. Пожежу класифікували як підвищеної складності. До гасіння залучили 11 одиниць техніки, понад півсотні рятувальників. Тому вогонь до нижніх поверхів не дістався. До повної ліквідації працювало близько 3 годин. Складність полягала в тому, що осередок пожежі знаходився саме на 3-му поверсі і під дахом з металочерепиці. Тому потрібно на місце прибула автодрабина 50-метрова для того, щоб зверху повністю розібрати цей дах будинку і вже зверху подавали воду на гасіння 3-го поверху. І ще складність була в тому, що поруч знаходились ще сусідні будівлі і була загроза розперекидання вогню від великої температури на поруч розташовані споруди. Причини загорання встановлюють поліцейські спільно з ДСНС. Одна з основних ймовірних версій – коротке замикання проводки. Вікторія Кісельова, Володимир Плішаков, телеканал Київ. У столиці борються з незаконною рекламою, що звужує тротуари. Її називають і розкладачками, і спотикачами, і штендерами. Але як би не називали, такі конструкції заважають пішоходам і створюють небезпеку під час вітряної погоди. Як відбувався рейд вулицями Шевченківського району, бачив Богдан Бур'яненко. Тротуари столиці усіяні штендерами. Це так звані спотикачі, які уже кілька років поза законом. Заборонила їх встановлювати Київрада, бо вони звужують тротуар, перешкоджають руху пішоходів і снігоприбирального транспорту. А у вітряну погоду ще й небезпечні. Погано закріплені конструкції можуть відірватися і травмувати людей, а також пошкодити техніку. Я вважаю, що їх треба прибирати, тому що вони заважають пішоходам, заважають ходити, заважають прибирати. І становлять небезпеку для пішоходів. Це може призвести до травмування, це унеможливлює рух як людей літнього віку, людей з колясками. Розміщені конструкції, вони унеможливлюють проїзд техніки. І дуже смішно буде виглядати, коли перед технікою буде йти людина, яка прибирає, розсуває ці конструкції. Бургери, манікюр, кредити тепер оселяться на штрафмайданчику. Частину конструкції власники видають з боєм. Куди? У нас є розрішення, пошліть покажу. Вмовляння і перетягування штендера не допомогли. Конструкцію завантажили на причіп. Декому з власників таки вдається вирвати рекламу.
Вона ж незаконна ця реклама зараз. Та таких нахабних порушників одиниці. Частина рекламних конструкцій заварена у тротуар. Доводиться використовувати інструменти для різки металу. За один рейд дорожники очистили частину вулиць Саксаганського, Петлюри та Жилянської. Це кілька кварталів поблизу площі Перемоги. На штрафмайданчик відправили з півсотні рекламних конструкцій. Рейди триматимуть до тої пори, поки ми абсолютно всі ці конструкції з тротуарів не приберемо. Для декого кілька разів, наприклад, забираємо ці конструкції до того часу, поки люди не зрозуміють, що нічого незаконного на тротуарі бути не може категорично. Дорожники за останні 2 місяці вже очищали тротуари на Повітрофлотському проспекті, вулицях Ярославів Вал, Хрещатик, Богдана Хмельницького. Та частина власників закладів знову виставляють нелегальні конструкції на тротуар. Богдан Приденко, Тарас Хрущ, телеканал Київ. Програма співфінансування утеплення багатоквартирних будинків 70/30 діє тепер не лише для будинків з ОСББ та ЖБК. Міська влада розширила умови і цим уже скористалися жителі Дарницького району. Програмою 70/30, яка допомагає мешканцям столиці утеплити свої оселі, за 5 років скористалися понад 5000 будинків. Однак лише ті висотки, де було створено ОСББ чи ЖБК, іншим вона була недоступна. Міська влада вирішила розширити умови долучення киян до цієї програми. Така програма, вона має, на наш погляд, чудову перспективу, і на наступний рік виділено вже достатньо серйозні кошти. Близько 100 мільйонів гривень з міського бюджету виділяється на співфінансування капітальних ремонтів в будинках, де не створено ОСББ і де немає житлово-будівельних кооперативів. Зінаїда Васильівна проживає в старому радянському панельному будинку, який неефективний і втрачає багато тепла. Щомісяця отримує платіжки, які дорожчають з кожним роком. Каже, переконати всіх мешканців поверху долучитися до програми капремонту було непросто, але все ж таки вдалося. Дом у нас с 86-го года, швы все были разбиты. И когда не было утепления, у нас температура стояла 18-17 градусов. А сейчас после утепления 20-21. Все-таки разница есть. Для участі в програмі достатньо створити ініціативну групу, наприклад, з 3 сусідів, яка звернеться до районної адміністрації або ж в КП «Керуюча компанія». Далі йде простий алгоритм. Вони приїжджають, отримують консультацію відносно того, як діяти вже більш детально. Наші служби допомагають обрахувати і зробити кошторис. І фактично цей протокол зборів є таким паспортом для або перепусткою в цю програму. Це один із прикладів, там, де люди зібралися самі, самостійно, прийняли рішення щодо покращення свого будинку, щодо утеплення торцевої стіни. І дали нам пропозицію. Ми зробили кошторис на цей будинок. Я думаю, що співфінансування буде збільшуватися, тому що є приклади, і цей будинок також хоче далі участвувати в цій програмі. Тобто вони готові на сьогоднішній день продовжувати роботи щодо утеплення. А продовжувати робити, вочевидь, таки доведеться, адже якістю проведених робіт мешканці задоволені. Та утеплити за один раз комплексно увесь будинок складно. Бригада очень добросовестная, работали хорошо. После себя даже мусор убирали, если раствор разводили, то полностью пока не используют, не уходили. И, в общем, работали молодцы, добросовестно. Мы хотели бы, чтобы нам продолжили еще утепление, и именно эта бригада. Окупність таких робіт з утеплення доволі висока. За оцінками спеціалістів, повністю утеплений житловий будинок полегшує платіжки взимку від 20 до 30%. Олег Климчук, Євгеній Степанов, телеканал Київ. 3 мільйони 700 тисяч людей живе у Києві. І це 10% від усього населення України. Такі результати електронного перепису населення оприлюднили у Кабміні. Загалом в Україні проживає 37 мільйонів 289 тисяч громадян. Жінок у державі майже на 3 мільйони більше, ніж чоловіків. Дані зібрані станом на 1 грудня 2019 року без урахування тимчасово окупованих територій. Для оцінки фахівці брали інформацію від мобільних операторів, Держстату та державних електронних реєстрів. Сенсація в хокеї. Білий Барс переміг Донбас. Детальніше про це Євгенія Золотоверха. Новини спорту далі. СТН дивіться о 21-й.
В ефірі «Спорт», мої вітання. Перша ракетка України і п'ята ракетка світу Еліна Світоліна пробилася до третього кола відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. У другому колі Australian Open одеситка зустрічалася з американкою Лорен Девіс. Еліна впевнено виграла першу партію, а другий сет завершила на свою користь на тайбрейку. Матч тривав годину та 34 хвилини. Світоліна 9 разів подала на виліт, припустилася однієї подвійної помилки та використали 4 з 8 брейкпоінтів. У третьому колі суперницею Світоліною буде Мугуруса з Іспанії. Ну а в хокеї сьогодні не обійшлося без сенсації. Там у матчі 30-го туру чемпіон Донбас вдома сенсаційно поступився білому Барсу. Перший період виявився провальним для господарів. Барси відкрили рахунок вже на 14-й секунді матчу, а завершили 20-хвилинку з перевагою 4-0. Від цього нокауту Донбас таки не оговтався, хоча грати ще треба було 2 періоди. І команди грали, обмінялися ще 3 голами, але різниця у 4 шайби за білим Барсом зберігалася до кінця гри. Тож 7-3. Ну а в жіночій баскетбольній суперлізі «Київбаскет» здолав «Динамо» у столичному дербі і тим самим подовжив свою серію перемог до 13 матчів. Чемпіон розпочав жваво, підопічні Володимира Рижова провели зі старту 4-0. Але відповідь «Київбаскета» була досить красномовною – 10-очковий ривок. Підопічні Володимира Холопова контролювали хід подій на паркеті і могли у будь-який момент підвищити оберти. Цьому сприяла і набагато глибша ротація «Київбаскета». На лаві «Динамо» перебували лише 2 запасні проти 5 у їхніх суперниць. Коли у другій чверті «Динамо» після 2 влучань здалеку Волошиної і Морісет вийшло вперед, суперник здійснив ще більший ривок – 16-0. Ще й головного тренера «Динамо» Рижова судді вилучили з майданчика. Відтак перемога «Київбаскета», як кажуть, без варіантів 81-57. Если ты упираешься на 100% в каждом игровом моменте, если ты идешь на подбор, борешься, стараешься, и тогда приходит результат. То есть это разница в счете, это следствие хорошей игры игроков. Потеряли концентрацию, пропустили легкие мячи. И этим «Киевбаскет» набрал более большие очков. Они пошли вперед. Мы не смогли их остановить. Ну і сьогодні у Києві відбувся 5-й позачерговий з'їзд Асоціації спортивних журналістів України. На ньому було обрано нового очільника асоціації, оскільки попередній президент Михайло Волобуєв пішов з життя 13 січня. Делегати з'їзду майже одностайно підтримали на посаду президента кандидатуру відомого журналіста Олександра Глибінського. Висловили йому свої побажання і поділилися наболілими проблемами. Наприкінці з'їзду відбулася церемонія нагородження найкращих за версією АСЖУ. Так, спортсменом року став біатлоніст Дмитро Підручний. 2 визнання виявилися футбольними. Тренером року спортивні журналісти назвали, звісно, головного тренера збірної України Андрія Шевченка, а командою року його підопічних. З'їзд постановив, що відтепер АСЖУ визначатиме і найкращого спортивного журналіста України. Він отримуватиме приз імені Михайла Волобуєва. Журналістика – це та професія, яка може окрилити спортсмена, але так само і підрізати крила. Тому хочу побажати, щоб більше об'єктивності було. Голова асоціації – це не є якась, знаєте, грошова посада, вона навпаки вимагає дуже багато працювати, крім своєї роботи, яку ти робиш основною, крім проєктів, які у кожного у нас є. Тому що всі ми спортивні журналісти і всі ми розуміємо, що якщо ти не будеш висвітлювати спорт, сам своєї ініціативи шукати можливості, кошти, редакції, яким ти можеш запропонувати свої статті, то і не будеш спортивним журналістом. Ну а зараз у нас в ефірі з'явиться голова столичних пробок Максим Палій з програмою «Київський радар» розповість, де є і які затори. Ну а наразі це все. До зустрічі.